Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Крапки над І». Я Тетяна Мілякіна і мої колеги підіб'ємо підсумок подій тижня, що минає. І сьогодні у нашій програмі пішки до військового прокурора на прийом, постріли в регіональній торгово-промисловій палаті, продовження конфлікту, фейки в інформаційному просторі. Про це і не тільки далі будемо говорити в програмі, очікуємо в студії гостей, ну а на початку калейдоскоп події відновить інформаційну картину цього тижня. Понеділок, 8 лютого. В приміщенні спеціалізованої дитячо-юнацької школи з фехтування Олімпійського резерву упала крівля та було зруйновано перекриття між другим і першим поверхами. Спортсменів евакуювали. Бійці 53-ї бригади висловили свої претензії військовому прокурору щодо умов проходження служби. Детальніше про це далі в програмі. Вівторок, 9 лютого, відбулася сесія Миколаївської міської ради. В порядку денному переважно земельні питання. Мер Олександр Сенкевич запропонував визначити принципи, за якими в місті буде відводитися земля і надаватися в оренду комунальне майно. Також депутати обговорили ситуацію з оплатою за тепло у січні нинішнього року в будинках з теплолічильниками. Виставка полотен 11 майстрів пензля відкрилася в краєзнавчому музеї. Експозиція нараховує близько 60 картин краєвидів Миколаєва і присвячена письменнику, яхтсмену та водолазу Михайлу Терновському. В обласному архіві представники творчої інтелігенції Миколаєва обговорювали перспективи перейменування вулиць Миколаєва. В обласному центрі до перейменування в рамках закону пропонується 130 топонімів – назви вулиць, парків, проспектів. Середа, 10 лютого, представники японської суднобудівної компанії Oshima Shipbuilding зацікавлені у співпраці з миколаївським проєктно-конструкторським підприємством «Залів Ship Design». Іноземна делегація відвідала Миколаїв. За рік влада Миколаєва не змогла використати грантові кошти Євросоюзу на потреби переселенців, зокрема, забезпечення житлом. На засіданні регіонального штабу з питань забезпечення переселенців зазначалося, в гуртожитках міста перебуває 60 громадян, в обласних закладах – ще 51 особа. До Миколаєва завітав мюзикл «Нотр-Дам де Парі». Сім яскравих голосів, звуки скрипок і віолончелей підкорили миколаївського глядача. В галереї мариністичного живопису імені Руфіма Сутковського, що в Очакові, відкрито експозицію «Перехрестя століть. Жінки-художниці». Четвер, 11 лютого. Гучне вбивство в Миколаєві. Двоє невідомих застрелили миколаївського бізнесмена Петра Барашковського. Одна із версій убивства – помста за смерть іншого бізнесмена. Міський спорткомітет відреагував на надзвичайну пригоду в школі фехтування, замовлено відповідну документацію стосовно технічного стану будівлі. Паралельно відкориговано проєктно-кошторисну документацію на завершення будівництва нового комплексу. Вартість робіт складає понад 15 мільйонів гривень. П'ятниця, 12 лютого. В Єланицькому районі жителі села Водяно-Лорине перекрили трасу Н-14, аби не допустити по ній руху великотонажного транспорту, що руйнує дорогу. На місці розбиралися керівники області району «Народні обранці». Рух було розблоковано. Заплановано провести першочергові роботи з ремонту. На зустрічі керівництва області з керівниками районних та міських організацій воїнів-інтернаціоналістів йшлося про соціальний захист та медичне обслуговування воїнів-інтернаціоналістів. А у Свято-Нікольському соборі відслужено панахиду по загиблих в Афганістані. У Миколаївському інституті післядипломної педагогічної освіти підбили підсумки другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016» у чотирьох номінаціях: англійська мова, захист вітчизни, історія, математика. Радник президента України Юрій Бірюков був обраний головою Миколаївської обласної організації БПП. На конференції нардеп Андрій Ведетурський, який займав до цього часу посаду, склав себе повноваження. І це вдалося зробити лише з другої спроби голосування. Субота, 13 лютого. Популярна нині в світі соціально-культурна акція «Побачення в бібліотеці» відбулася в Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Гмирьова. Вона приурочена до Дня Святого Валентина. В Миколаївському найкращому зоопарку України відзначили День всіх закоханих і зустріли Новий рік за східним календарем. Пішки до військового прокурора на прийом. В понеділок 46 бійців 53-ї механізованої бригади залишили полігон «Широкий лан» та відправилися до Миколаєва. Причина самоволки – розповісти військовим посадовцям про жахливі умови, в яких доводиться жити, про відсутність харчування та питної води. Виявляється, що волонтерська допомога, податки із зарплат і пенсій українців, рахунки по збору коштів на потреби армії ніяк не допомагають мобілізованим жити в елементарних людських умовах. Вже за кілька днів військова прокуратура Миколаївського гарнізону розпочала кримінальне провадження за неналежне утримання та забезпечення бійців. Протягом цього тижня тему досліджувала моя колега Наталя Приходько.
Бійцям 53-ї бригади обірвався терпець. Ось так пішки вони йдуть з полігону «Широкий лан», позаду 25 кілометрів. Вони вимагають нормальних людських умов перебування. На полігоні ж є баня. Є, звісно, баня. В лужах купатися. Вояки по 8-10 місяців були на передовій на Луганщині. Зараз частину передислокували на Широколанівський полігон. Бідкаються 4 дні, не можуть облаштувати місця для проживання. Немає з чого. Там некоторі навіть по 3 суток в бехах спали, тому що немає де переночувати. Некоторі спали в калюжах. От наші речі їдуть. Коли почали, просто-напросто, коли ми почали кіпіш садити, починають речі наші вести. І наше начальство нас починає питатися доганяти і каже, давайте, що вас не устраює. Найважче доводилось з продуктами та водою, розповідають військовослужбовці. Посеред поля, аби напитися, топили сніг у відрах. Ми питались за свої гроші, спали на такому снігу. Сьогодні в 9 часов з'явився якийсь гарячий чай і їда в виді макарон з водою, якусь палку колбаси на одну порізали, накидали туди, це типу їда. Про елементарні санітарні умови годі говорити. Більшість не бачила лазню від грудня. Палатку натягнули, там грязюки, отак, ви посмотрите, от на ноги, це тільки це. Все в грязюки, все в цьому. Обратитися нікому не можемо, обращаємося, все отак раз на морозі і ходять. Ніхто нас не слухає. 6 годин пішки по трасі, потім допомагають волонтери, пересаджують на автобус. Хлопці сподіваються, що їх почують у військовій прокуратурі. Я прийшов в армію добровольно, для того, щоб повернути границі 91-го року. І щоб ніхто на неньку українку більше не ліз. Їх вивели сюди для того, щоб вони проходили. Що проходили? Бойове злагодження? Навчання проходили в таких скотських умовах. Я вибачаюся, але ті мільйони, які в нас списуються на нашу армію, вже давним-давно можна було б облаштувати якісь хоча б місця дислокації. Аби не бути багатослівними, військовослужбовці 53-ї окремої механізованої бригади показують і журналістам, і волонтерам, і представникам оперативного командування фотографії та відео з полігону, які встигли записати на мобільні телефони. Вот смотрите, человек спит на полу, просто на полу. Сейчас вот смотрите, сбоку видно этого. На каждой кровати лежит как минимум по 3 человека, меняясь, чтобы поспать. Условия на полигонах тяжелые. Условия на фронте были еще тяжелее, я вам скажу. Много раз тяжелее, но там, чтобы кто-нибудь оставлял позиции, ну, за все время, ну, куда-нибудь до магазина сбегать. Відтак всі факти ретельно перевірятимуться. На Широколанівському полігоні вже розпочалось службове розслідування за недбальство. Сказать, правда или неправда, к этому надо разобраться. Для этого я сюда и прибыл. Разобраться, если такие факты есть, однозначно позиции их надо исправлять, искоренять. Після розголосу в засобах масової інформації вже у вівторок на Широколанівському полігоні з'явились перші перевіряльники з Міністерства оборони. А наступного дня прилетів начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко. Для журналістів показують, що вдалося зробити. Через звернення до прокуратури Миколаєва щодо незадовільних умов розміщення 53-ї механізованої бригади на полігоні, троє офіцерів цієї бригади були розжаловані в рядові. Про це в четвер повідомили деякі волонтери. Ось так бійці 53-ї окремої механізованої бригади живуть у наметовому містечку вже майже тиждень. Хлопці розповідають, після пішого протесту бойових побратимів на Миколаїв нічого не змінилося. Шухер то є тут, звісно, але я лично цього не відчув. Скажіть, чи баню вам зробили? Ми помилися те, що можна було тут в палаці, хто як. Вон, в синьому тазику. Да, о, синій тазик. Намет дірявий, в дощову погоду зі стелі капає. Вояк показує своє спальне місце та ділиться враженнями від нічного сну. Ми сьогодні ночували, дощик трохи вночі, що ось мій матрас, подивіться. Це я його трохи розвернув, це було в мене під головою. Я його розвернув, бо з цієї сторони буржуйка, то вона може хоч трохи його висушити, ну, за пару суток. Хлопці самотужки намагаються облаштувати свій побут. Втім, тут посеред поля матеріалів просто немає. Про поїздку на полігон великих чиновників з Міністерства оборони чули, а ось результатів не побачили. Всередині намету багнюка по кістечки. Ноги солдат постійно мокрі, відтак часто хворіють. І тут виздоровити дуже довго прийдеться. Ну, таблетки п'ємо, ну, толку з цих таблеток. Про питну воду й годі говорити. Каламутна рідина в пластикових баклажках згодиться лише для прання.
На сцену выдавили вот такую питьевую воду. Смотрите, какая она цветом. Это вы каждого раза пьете такую воду? Каждый день? Ну, в большинстве да. За что можем, покупаем натуральную, ну, купленную воду. Санітарні дні тут влаштовували ще у минулому році. Баня поруч є, а комунікації провести просто забули. Це мався бути умивальник. Ну, воно, я так поняв, що не дороблено. Трошки. Бо я за речагами їжджу, я не участвую в цих будівельних роботах. Ну, тут ще вона не підключена. Ось шланг провели. Шланг провели. Він, ну, має йти десь сюди, до, я так поняв, щоб вставати і митися. Ось, будь ласка, це така має бути баня. Да, в снігу, в болоті. Бо, як і кажуть, на передовій і то легше було. Зробили як би небольшу показуху. Одна машина угля сьогодні привезли на бригаду на 3000 чоловік, грубо говоря. Уголь этот не горит, как бы негодный, даже тот, что, который привезли. Привезли машину шлака засыпать, одну машину на бригаду, одну машину. То есть это как бы тоже капля в море, вот, вы сами понимаете. Попри всі побутові негаразди, хлопці не втрачають оптимізму та вірять, що Міністерство оборони все ж таки почує слово звичайного солдата. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, Ігор Дорошенко, крапки над «і». Цим бійцям урвався терпець. Ну а скільки таких, що мовчать. У будь-якому випадку повірити складно в те, що військове командування не знало про реальний стан речей. Ну і про ще один конфлікт. В регіональній торгово-промисловій палаті Миколаївської області цього тижня лунали постріли. Люди в масках, бронежилетах зі зброєю, захоплення кабінету керівника установи схоже на кадри з пригодницького фільму. Втім, все це відбувалося в центрі Миколаєва. Президенти – два, а палата – одна. Власне, за що відбувається така боротьба? В регіональній торгово-промисловій палаті знову киплять пристрасті. Сьогодні після обіду невідомі вдерлися до приміщення та захопили кабінет президента РТПП. Пролунала стрілянина. Захват швидко пройшов, тому що вони готувалися йому тщательно. Зайшов спочатку чоловік по гражданці, спросив охоронника на вході, що там спросив, там, куди пройти, куди що. Заблокував рукою двір. И пока он блокировал рукой дверь, вбежала сразу же быстро толпа вот этих вот форм и захватила помещение. Відразу на місце інциденту прибули правоохоронці. Стріляв адвокат регіональної торгово-промислової палати. Під час нападу, як він заявляє, для того, щоб боронити цей напад, стріляв у потолок стрільну. Всередині на робочих місцях залишаються близько сотні співробітників палати. З ними працює поліція. Зараз тривають слідчо-оперативні дії, правоохоронці опитують свідків, журналістів туди не пускають, але обіцяють більшу інформацію надати трохи згодом. У мене в кабінеті знаходяться документи, в якому це все стані, я не знаю. Нормальна робота колективу паралізована. В очередной раз люди знаходяться під психологічним давлением. І я вам хочу сказати, що подобні речі повинні, по моєму поняттю, пресікатися на кормлю силами органів правопорядку. Через дві години стало відомо, в кабінеті президента РТПП дає свідчення правоохоронцям Сергій Власенко. Наші нерви вже просто не витримують. Понимаете, колектив взрослый, мы сейчас будем врываться туда, значит, будете нас вязать, но мы будем уже сами наводить порядок, как милиция у нас там состояние. Вы что тут? Следователь придет, ему вопросы зададите. Позовите, пожалуйста, следователя. Пожалуйста, позовите следователя. Власне, Сергій Власенко зі своїми охоронцями прийшов на робоче місце. Адже 3 лютого рішенням Миколаївського апеляційного суду був поновлений на посаді президента. Я є руководителем торгово-промышленной палаты. Сьогодні буде обеспечена безпечність торгово-промышленной палаты, охранної компанії. В торгово-промышленной палаты никого из посторонних людей, так как рабочее время уже закончилось, не будет. Завтра все придут в 8 часов в обычное свое рабочее время. Займутся все своими вопросами, производствами, какие у кого сейчас накопились. Втім, с таким решением коллектив РТПП категорично не погоджується. Мы с вами работали, мы знаем, поэтому человек, который поливает грязью палату, который производит рейдерские захваты, он недостойен быть руководителем торгово-промышленной палаты. И весь коллектив категорически против. Ганьба! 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 Если господин Власенко считает, что есть решение суда, которое может позволить ему обеспечить вход в торгово-промышленную палату, пусть обращается к исполнителям, приходит сюда с исполнительным листом, пусть приходит сюда
с правоохранительными органами, в конце концов, но не с группой поддержки, непонятно кем, одетыми в камуфлированную форму и с оружием. Вже найближчим часом відбудуться позачергові збори колективу регіональної торгово-промислової палати, де колектив і буде вирішувати, хто є чинним президентом. Ми не втручаємося в господарські справи, хто президент з них. Нас це менше всього цікавить. Нас цікаве забезпечення громадського порядку і відновлення нормального функціонування закладу. Тому було прийнято рішення про примусове доставлення вищевказаних осіб в камуфляжній формі до приміщення центрального райвідділу для того, щоб встановити їх особи, встановити, яка в них зброя, і дати належну юридичну і правову оцінку їх діям. Саме 14 лютого, 10 років тому, розпочався трудовий шлях героя нашого наступного відеосюжету. Робота його, хоча важка та серйозна, але доволі романтична, бо пов'язана з морем. До того ж, в любові до нього можуть зізнатися багато наших земляків. Ювілей сьогодні відзначає морський багатоцільовий буксир «Гайдамака». Він був закладений на державному підприємстві «Суднобудівний завод» імені 61-го комунара. Це один з останніх шедеврів колективу заводу імені 61-го комунара. Замовлений підприємством «Дельта Лосман» 2003 року, у 2005-му був спущений на воду, а наступного року почав свою трудову діяльність як морський багатоцільовий буксир. Він може використовуватися і як лоцманський катер, і як аварійно-спасательний буксир, і як кантовщик, і як лінійний буксир. Тобто він виконує дуже багато функцій, тому багатоцільовий. Проєкт «Гайдамаки» створили фахівці Миколаївського ВАТ «Чорноморсуднопроєкт». Довжина – 34 метри, 12 метрів завширшки. Максимальна швидкість – 12,5, буксировочна – 6-8 вузлів. І цей буксир – найпотужніший з усіх, що будувалися в Україні. Этот буксир, в отличие от радиостроя в городе Николаеве, буксиров, имеет упор выше, чем предыдущие. Предыдущие заказы, которые строились на Черноморском заводе, были усилием тяговым 50-55 тонн. По желанию заказчика здесь было изменены параметры главных двигателей, то есть закупки новых двигателей, для того, чтобы увеличить упор этого заказа до 60 тонн. Вперше прапор України був піднятий над буксиром «Гайдамака» 14 лютого 2006 року, коли він стояв в акваторії рідного заводу. Роботу розпочав на Азовському морі, потім повернувся до Миколаєва. Цього року період льодового стану пройшов доволі спокійно, а 4 роки тому, у січні-лютому 2012-го, «Гайдамака» проявив свої найкращі якості і був тривалий час єдиним судном у нашому регіоні, яке здатне провести караван або звільнити судна з крижаного полону, а також доставити лоцмана на борт. Для нас було спасіння у багатьох випадках в Миколаївському регіоні. Йому приходилось і визволяти суда з льодового плену, і доставляти лоцманів, коли це ніхто другий не мог зробити. Буксир «Гайдамака» досить впевнено долає кригу завтовшки у півметра, хоча на практиці ламали і вдвічі товший шар, коли була потреба і часу вистачало. А загалом основна робота полягає у супроводі великотонажних суден Бузько-Дніпровським Лиманським каналом. Крупнотонажні суда більше 187 метрів або з осадкою більше 10 метрів. Тобто ми всі суда ці обслуговуємо, виводимо, заводимо, забезпечуємо їх управляємість на каналі, тому що 11 колен і повороти є і під 90 градусів, а ширина канала 100 метрів, а ширина судна буває і 40 метрів. Тобто йому при своїй длині, допустимо, 200-220 метрів, дуже важко повернути. Для цього существуємо ми. Ми допомагаємо, працюємо як активний руль, заносимо корму, по команді лоцмана, в ту чи іншу сторону, куди треба. Тобто допомагаємо вирулити на канал і йти далі. Екіпаж буксира – 18 осіб. 4 зміни по 4 фахівця, плюс беззмінні боцман і кок, які прибувають на борт на робочий день і ввечері повертаються додому. В кожній зміні обов'язково є спеціаліст з електроніки, адже судно максимально автоматизоване, в тому числі машинне відділення. Немає потреби постійно перебувати тут комусь з екіпажу. Вся інформація виводиться на системні екрани. Сучасність та комфортність – риси, що вирізняють буксир з-поміж інших подібних суден. Оправдал свое звание самого мощного, лучшего буксира в этом регионе. Очень маневренный, потому что иногда приходится как матросу стоять и за рулем этого буксира. Очень маневренный, очень мощный. Ледовый класс тоже
Много лет мы работали Азовское море, обеспечивали ледовые проводки. Сильный, хороший буксир. Все порты мира сейчас используют такие суда, потому что они заменяют два буксира обыкновенных. Из-за чего? Из-за того, что стоят винторулевые колонки, которые крутятся на 360 градусов. И они могут делать безумные вещи. То есть двигаться как носом, как кормой 12 узлов, то есть без разницы. Боковое движение у него есть до 6 узлов. То есть в швартовке судна, оно когда участвует, оно очень маневренно и поэтому эффективно. У нас стоят два главных двигателя по 2500 лошадиных сил. Фирма Caterpillar. Вспомогательные двигатели по 160 кВт. Фирма Volvo Penta. Роллс-ройсовские колонки винторулевые. Роллс-ройсовская гидравлика, гидравлические лебедки, якорно-швартовное устройство. Поворот на 360 градусов, винт вращается гидравликой, боком может ходить, как угодно. Наприкінці минулого року Южна судоремонтна компанія провела черговий ремонт буксира на підтвердження класу. Такі ремонти мають відбуватися кожні 5 років. Отже, «Гайдамака» залишається одним з найпотужніших в Україні буксирів льодового класу. Федір Бондар, крапки над «і». Це програма «Крапки над «і». 64-й національний молитовний сніданок з президентом Сполучених Штатів. Здається, який цей захід має відношення до Миколаєва і Миколаївщини. А я відповідаю. У ньому взяв участь перший заступник голови Миколаївської обласної ради, голова партії «Батьківщина» в Миколаївській області Михайло Соколов. Сьогодні ви в нашій студії. Я вітаю вас. Добрий день. Михайло, чим особисто вас зацікавив цей захід? О якій якості ви взяли в ньому участь і які, можливо, конкретні можна винести завдачі, уроки? Чому навчив цей захід? Ви знаєте, це політичне мероприятие, вже проходить 64 роки. І в цьому році була особливо велика делегація з України. Була Юлія Тимошенко, був руководитель бюджетного комітету Верховної Ради Андрій Павелко, він же президент Федерації футбольної України. Був наш земляк, уважаємий народний депутат Олександр Жолобецький і багато інші. Для мене це не перше посещення Вашингтона в такому форматі, тому що приглашаються з різних країн політичні друзі і представники різних політичних кругів, для установления доверительных взаимоотношений, причем через год чередуют Сенат и Конгресс организацию этого мероприятия. Это не мероприятие конфессионное, это просто беседа и на темы веры и тех ценностей, которые были бы приемлемы для политических кругов мира. Обама очень интересный пример привел, как во времена Второй мировой войны фашистская Германия непримиримо относилась к еврейским представителям в армии, в рядах армии, просто среди граждан. И как, например, сержант, который попал в плен вместе с 200 своими подчиненными, решил спасти несколько евреев, которые служили у него в роте. И они немцам на вопрос, скажите, где лица еврейской национальности, сказали, что они все евреи. Под угрозой расстрела, но таким образом они спасли жизнь себе и своим однополчанам, подав пример истинно такого верующего библейского христианского поведения. Скажите, пожалуйста, вы описали все ж таки темы духовности, и цей сніданок не має політичного забарвлення, да, наскільки? Абсолютно, абсолютно. И все ж таки політики беруть участь. Смотрите, это мероприятие не для лиц, которые являются проповедниками, они могут тоже принимать участие. Это в первую очередь мероприятие, которое организовано политиками, Конгрессом или Сенатом, на которое приглашается президент, и каждый из президентов США присутствовал, говорил речи. И Обама последнюю свою речь в качестве президента, например, на этом мероприятии порядка там 15 минут излагал. Но приглашаются в первую очередь политики. Потому что, наверное, организаторы, которые взяли инициативу в свою такую международный такой завтрак с президентом Америки проводить, они имеют в виду то, что те ценности, которыми руководствуются многие политики, например, в США, а это не убей, не укради,
то, чего многим из политиков в менее развитых странах не хватает, предлагают, как говорится, на всеобщее обозрение, ну, внутреннее обозрение, как ценность. Конечно, в рамках этих мероприятий мы имели рабочие встречи в Сенате, мы имели в Госдепартаменте с фондами. Слава Богу, была возможность поднять практические вопросы по развитию, финансированию и помощи Николаевской области. Вы можете сказать? Вот. Ну, например, я в Вашингтоне встречался с первым лицом так называемого Билл-фонда. Есть, вы знаете, такой бизнесмен в Америке Билл Гейтс, который создал IBM. И сегодня он создал фонд, который уже нескольким тысячам библиотек помог в странах СНГ и в Украине в том числе. Мы хотим системно завести его в нашу область для того, чтобы наши библиотеки стали современными. Это миссия фонда. И в каждой библиотеке фонд предлагает оборудовать несколько мест для свободного доступа выхода в интернет. Предлагает оборудовать их более, как говорится, комфортные, теплые, хорошие условия для того, чтобы там можно было почитать, поработать, встретиться, выпить кофе, чай, не более того. Молодежи в сельской местности провести время, думающие, интеллектуальные, которые хотят развиваться. Также мы говорили о возможности экспорта бесквотового и беспошлинного продажи товаров нашими, которые производятся предприятиями, сельхозпроизводителями. Оказывается, их список между Украиной и Америкой очень большой. Это 3500 товаров. И мы договорились о том, что в ближайшее время посольство США приедет к нам с миссией специальной, для того, чтобы мы собрали наших производителей в области, предпринимателей, и разъяснили, каким образом можно любое из этих 3500 наименований, которые, возможно, даже не все производятся у нас в области, но я надеюсь, благодаря этой возможности теперь будут шире производиться, могут беспошлино, без квот поставляться в неограниченном объеме в США. А это значит валютная выручка, это зачисление долларов США на расчетные счета наших компаний, которые у нас в области находятся, и развитие в целом нашей области. Я вам дуже дякую за інформацію. Ми продовжуємо наш ефір. Вихід українських товарів на європейський ринок, експортний потенціал, розвиток портової індустрії. Цього тижня Миколаїв відвідала делегація Міністерства агропромислового розвитку та Міністерства інфраструктури. На цьому тижні Миколаївська область відвідала делегація Міністерства агропромислового комплексу, Мінінфраструктури, Державної ветеринарної та фітосанітарної служби. Посадовці побачили, як працюють зернові термінали на території морського порту. Миколаївський порт удобен для зернової логістики тим, що він знаходиться, скажімо так, посередині, якщо так брати всі порти України, географічно не зовсім посередині, але якщо брати 12 портів України, мы находимся как раз в средней части, и выгодно ввести зерно из северной части, из восточной части Украины, и даже с юга Украины к нам заходит, если хорошая цена покупки, зерновые элеваторы наполняются из этих территорий тоже. Аби забезпечити експортний потенціал та валютне надходження, Міністерство агропромислової політики допомагає у просуванні української продукції на зовнішні ринки. Миколаївський порт, по суті діла, перевалює фактично четверть зернових грузів, які йдуть на експорт України. И мы просмотрим те проблемы, которые еще остались, и те вопросы, которые необходимо решить для того, чтобы оптимизировать продвижение зерновых грузов на внешние рынки, для того, чтобы оптимизировать процесс логистики, оформления документов, возможно, также другие вопросы. Міністерство аграрної політики зробило багато в плані дерегуляції господарської діяльності. Зерновий ринок був одним з ключових в цьому питанні. Вдалося скасувати понад 40 дозвільних документів. Відтак, це дало можливість скоротити ланцюжок просування продукції від поля до терміналу. Учитывая, що подобні стройки вони виводять Миколаївський порт і Миколаївський регіон в лідери по перевалці зернових,
то и Мининфраструктуры, и Минагрополитики, и руководство области заинтересованы в максимальном упрощении и оптимизации зерновой логистики и всех процессов, которые сопровождают перевалку грузов. Вже сформовано кілька робочих груп з розвитку морогосподарського комплексу. Вже в цьому році заплановано реалізувати ряд проєктів. І днопоглиблення, і модернізація, і будівництво причалів на території морського порту. Даний час на екрані ми можемо спостерігати в режимі реального часу все, що відбувається на терміналі. Від початку заїзду машини на термінал, заїздячи до проїзду її на вагові комплекси, зважування. Тобто ми бачимо, що можемо бачити навіть зараз, що машина вже виїжджає з терміналу через ваговий комплекс, виїжджується заїзд вагонів до моменту завантаження на судно і відходу судна від причалу. Тобто ми весь процес можемо контролювати в режимі реального часу. Щороку вантажообіг в миколаївських портах збільшується. При цьому експорт в три рази перевищує імпорт. В 2015-му вантажообіг склав 27,4 мільйона тонн. Мировая компания, американская компания Bunge, которая проинвестировала в строительство как терминала разового хранения более 100 тысяч тонн, так и маслоэкстракционного завода, который мы введем, надеюсь, в этом году в эксплуатацию, и этот завод уже будет приносить прибыль. Соответственно, создаются рабочие места, соответственно, местные налоги, это и аренда земли, это и налог физических лиц, а также это государственные налоги, которые достаточно будут объемные. Вдало реалізуються інвестиційні проекти, завдяки чому Миколаївщина за темпами економічного розвитку посіла друге місце в Україні. Мы работаем в Николаеве уже с 2011 года. За это время мы построили здесь зерновой терминал, который перевалил за последний год больше 3 миллионов тонн зерновых. И два года назад мы начали строительство маслоэкстракционного завода с мощностью по подсолнечнику 2400 тонн и по сои 1700 тонн. На сьогодні найбільші інвестиційні проекти розвитку портової інфраструктури реалізуються саме в Миколаївському морському порті. Відтак він є лідером з перевалки зернових. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, крапки над «і». З географічної мапи Миколаївщини вже зникли назви сіл – Щорса, Леніно, Червона зірка. Змінить свою назву і Жовтневий район, а разом з ним і ще 41 населений пункт. Буде демонтовано 125 пам'ятників. Такі вимоги закону про декомунізацію. Втім, схоже, у визначений термін до 21 лютого 2016 року цього може і не статися. Адже неодноразово зазначалося, що представники деяких органів місцевого самоврядування саботують виконання законів і не бажають брати на себе відповідальність. Точаться палкі дискусії і серед фахівців, істориків, краєзнавців, мистецтвознавців. І цього тижня одним з майданчиків такої дискусії було у ток-шоу нашого каналу «Контраргумент». Далі тему продовжує Олександр Молодцов. У Миколаївській області вже перейменували близько 200 об'єктів та демонтували більше 40 пам'ятників. До того ж, радянських назв позбулися три села. В обласному центрі до перейменування в рамках закону пропонується 130 топонімів – назви вулиць, парків, проспектів. Головний принцип – нові назви або забуті старі повинні обирати самі жителі у процесі громадського обговорення. В Миколаєві майданчиками для цього стали державні установи, заклади освіти та культури. Опитані у рамках підготовки ток-шоу «Контраргумент», городяни у більшості своїй ідею перейменування об'єктів міської інфраструктури, м'яко кажучи, не розуміють. Отрицательно. Отрицательно. Почему? Потому что некуда государству деньги девать. Не своевременно это, я считаю. Это не самая главная проблема, которую сейчас нужно решать. Нормально, но только надо как-то к этому подходить без истерики, мне кажется. То есть я не против, чтобы улица Советская называлась улицей Соборной. Не против памятников, потому что это все равно часть нашей истории, какая бы она ни была, плохая или хорошая. Той популізм, що вони роблять, тому що вони роблять те, що зробити легко. Бо перейменувати вулицю легко, знести пам'ятник легко. І це є видимість реформ, видимість змін. Зміни потрібно робити в економіці, в політиці, в судовій системі. Оце є найголовніше. Тому те перейменування, воно до одного місця, я вам чесно скажу. Учасники ток-шоу «Контраргумент» мали нагоду прокоментувати Vox Populi і висловити власну думку. Так или иначе, до 21 февраля в полномочиях городских сельских глав переименовать улицы городов и сел. И я призываю сделать их это, чтобы потом не было обидно и больно, когда будут переименовывать другие
И что касается вот того, что прозвучало, что реформы нужно делать в экономике и так далее, никто не спорит об этом, но мое человеческое убеждение, что без того, что сейчас мы собираемся делать, без декоммунизации, то, что как мы процесс это называется, не будет реформ ни в экономике, ни во всех других сферах. Насправді сьогодні вперше за всю історію Миколаєва, починаючи з 1835 року, є унікальна можливість взаємодії між мешканцями і органами влади. Хочу нагадати, що 1832 року, якщо пам'ятаєте поліцмейстера Федорова, була перша ідея найменування вулиць, яка закінчилася фіаско. В 1835 році поліцмейстер Автомонов запропонував свої назви основних вулиць, і вони були затверджені височайшим імператором. Якщо ми хочемо, щоб нинішні поліцейські давали найменування нинішнім вулицям, давайте підемо цим шляхом. Хочу нагадати радянський період найменування вулиць, які без, знову ж таки, погодження із місцевими громадами визначалися революційною доцільністю. Хочемо цим шляхом? Давайте підемо цим шляхом. Сьогодні пропонується абсолютно нормальний демократичний вибір. У Миколаєві є відповідне рішення міської ради, яким затверджено належний порядок найменування та перейменування вулиць. Перейменування здійснюється лише у чотирьох випадках. Перший случай – это если мы приходим к мнению, что необходимо вернуть историческое название улицы. Второй случай – это если улица попадает под закон о декоммунизации. Третий случай – если название улицы, одно и то же название встречается на несколько наших местобудовных объектов. У нас есть, я всем говорю, три улицы 8 марта, две улицы декабристов и так далее. Поэтому вот это еще следующая волна переименований, которая вот нас ожидает. И последний, четвертый случай, это в случае, если местобудовной объект, ну такой как улица, переулок, прекращает свое существование, либо он видоизменяется. Только в этих четырех случаях городской совет может принимать решение о переименовании улиц. Відповідно до закону, перейменування вулиць та проспектів відбудеться в будь-якому випадку. Закон зобов'язує відмовитися від назв комуністичної епохи. Обговорення триває і щодо того, які об'єкти будуть перейменовані і які назви прийдуть на заміну нинішнім. Миколаївці повинні знати свою історію. Згадаємо хоча б історію Грейга, згадаємо історію Аркаса, які зробили надзвичайно багато. Але в радянський період їх називали ворогами народу, буржуазними націоналістами, яким завгодно. Тому, звичайно, наша позиція і моя особиста позиція полягає в наступному. Ми повинні не плутати поняття перейменувань і відродження справжніх історичних імен, вулиць, проспектів, скверів тощо. І ми повинні з урахуванням наукових досягнень, висновків нашої топонімічної комісії, яка була створена при Миколаївській міській раді, все-таки піти на зустріч інтересам громади і історії, и тем вымогам чинного законодательства. Что же касается, как можно проголосовать, очень просто. Заходите на сайт городского совета, раздел «Актуально». Есть два объявления. Одно объявление говорит о том, что ведется сегодня обсуждение 130 объектов, вот о которых мы сегодня говорили. Открываете это объявление, есть список. Можете прямо в этом списке отмечать те улицы, которые вам нравятся, которые вы поддерживаете, и отправить на электронный адрес нашего отдела ОТД «Памятки УКРНЕТ». Міській владі відводиться ще тиждень на перейменування вулиць та на демонтаж радянських пам'ятників. Якщо муніципалітет не встигне зробити це, повноваження перейменувати об'єкти міської інфраструктури перейдуть до компетенції голови облдержадміністрації. Олександр Молодцов для програми «Крапки над І». Зазначу, що подібні бурхливі процеси декомунізації відбувалися і в країнах Східної Європи, Прибалтики, але більше 25 років тому і разом з жорсткою люстрацією органів влади. Ну і до іншої нагальної теми – пропаганда, фейкова інформація. За останні два роки ці поняття щільно використовуються в інформаційному просторі по відношенню до нашої держави. Єдиним методом боротьби з фейками є якісна журналістика – і правдива інформація. В розвинутих країнах світу інформаційна війна прирівнюється до бойових дій. Не секрет, що існують спеціальні служби, які займаються пропагандою і контрпропагандою. Засоби масової інформації найчастіше виступають посередником і доносять до громадськості певні думки. Створення фейкових новин – один із способів швидко досягти мети, наприклад, сформувати негативний образ когось або чогось.
На початку 2014 року в Києві була створена організація «StopFake». Ініціаторами стали журналісти та громадські діячі. Мета – спростування міфів, які так завзято почали створювати наші колеги з сусідньої країни. І хоч і набагато в меншому ступені, та з нашої країни також. Нема кращої зброї проти брехні, ніж правда. І правда, яка є фактова, яка є доведена. Просто якісна журналістика. Коли ви читачеві віддаєте продукт, віддаєте інформацію, в якій ви розкладаєте все по поличках і наводите факти, і наводите, як ви дісталися цих фактів, і де дані, які ви взяли, наприклад, для того, щоб зробити ті висновки, які ви зробили, не просто ви кажете, ось це погано чи це добре. Да? Якщо це якісна журналістика, то ви, звісно, що будете намагатися передати якісь джерела. Слово «фейк» з англійської мови перекладається як «підробка». ЗМІ активно підхопили це слово, і його синонімом в контексті є «утка», теж відомий термін. Тобто щось не справжнє, але таким здається. Використання фейків переслідує кілька цілей – в рекламі, аби найшвидше розкачати ресурс, а також, аби подивитись на реакцію суспільства. Наприклад, ви хочете, ну, не знаю, там, снять кого-то с должности, да, и для того, чтобы эту историю начать, запускается фейк о том, что его снимают, или там банкротят банк, или еще что-нибудь в этом духе, и в этом случае народ начинает это обсуждать. То есть эффект первой волны негодования можно таким образом преодолеть и сформировать определенное мнение об аргументах, которые будут против, чтобы впоследствии их блокировать. Парадокс, але чим абсурдніший фейк, тим швидше в нього повірять. Достатньо пригадати, як росіяни розповідали про розіп'ятих хлопчиків та снігурів, яких ми їмо через їх забарвлення. Безглузді повідомлення широко обговорювались людьми, більшість з яких навіть уявити собі не могли, що центральні канали здатні так безпринципно брехати. Втім, нічого дивного, всі засоби стануться у нагоді, якщо треба об'єднати суспільство у пошуку спільного ворога. Когда людям страшно, они начинают не замечать такие вещи, что живут они плохо, что у них там экономика падает и так далее. То есть России нужен был враг. Для того, чтобы врага этого приукрасить, используются разные материалы, в том числе о том, что этот враг бесчеловечен, да, и формируется образ такого страшного, ужасного. Да. Бандеровцы, правосильники. Абсолютно, абсолютно верно. Мальчики, женщины, снегири и прочее. То есть те базовые вещи, которые зацепят любого жителя. Як правило, після подібних матеріалів рейтинги правлячої верхівки зростають. Спільний ворог консолідує суспільство, для якого ведення бойових дій стає нормою. Ось чому малодумаючи росіяни в більшості своїй підтримують війну на території України. Для ілюстрації певних матеріалів пропагандисти часто обирають випадкові кадри, але обов'язково з прив'язкою до місця і часу. Так в московських новинах опинилися директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий та журналіст Гліб Головченко, які стали організаторами заворушень. Україна теж створює фейкові новини. Втім, розмах не той, впевнений Андрій Острів. Почему в Украине это не так целенаправленно? Да потому что у нас стратегии нет ни у кого, как формировать общественное мнение, в какой моральный наряд обличать наш народ. В России это четкая достаточно схема, структура, на которую работают совместно очень много ресурсов, в том числе и СМИ. І, собственно говоря, у них це стратегія, а у нас це случайність. Відрізнити фейк від правди нескладно. Головне – відшукувати джерело інформації. Центральні СМІ з великим опитом, і з сильним іменем, вони не будуть розміщати однозначно такі непровірену інформацію. Більше того, навіть якщо ви перейшли на якийсь сайт, який ви не знаєте, або там якусь газету взяли, яку не знаєте, як правило, там є посилання на істочник. А ще важливо вміти аналізувати отриману інформацію, користуватися кількома джерелами і піддавати критиці все, що викликає найменші сумніви. Марія Савицька, Юлія Анісімова, Руслан Іванов, Максим Симоненко. Крапки над «і». Триває ефір «Крапок над «і» з фейками. В інформаційному просторі в судовому порядку вирішили боротися наші колеги. Колектив Миколаївського коледжу преси і телебачення, генеральний продюсер каналу ТЕК-ТВ і директор коледжу преси і телебачення Гліб Головченко сьогодні в нашій студії. Вітаю вас. Дуже приємно. Гліб Олександрович, два роки майже тягнеться судова тяганина.
Для вас які основні уроки? І чи було для вас остаточне і основне рішення звертатися до суду, коли, власне, і вийшов в ефір кількох російських каналів такий, ну, з одного боку, провокаційний сюжет і з іншого абсурдний сюжет? Для вас остаточно було рішення звертатися до суду і відстоювати свою честь? Ну, ви знаєте, на початку ні. Да, тому що насправді, коли мені потелефонували і розповіли про той сюжет, який побачили, для мене це спочатку було взагалі незрозуміла річ. І я не вірив, що я став героєм такого сюжету. Хоча, з одного боку, приємно показали по головному російському телеканалу, але той контекст, коли я подивився цей сюжет, ну, мене жахнув, тому що в мене 77 років мати, і мене знають багато людей, і я точно не мав ніякого відношення до штурмових бригад Майдану, для яких начебто ми в студії прямого ефіру готували людей. Да? Як сюжет називався тоді? Управління гнівом. Да? Тобто, і це якраз воскресне время, тобто саме рейтинговий час для цього першого каналу Російської Федерації. І ми спочатку звернулися з проханням просто спростувати цю інформацію. Але виявилося, що насправді наші російські колеги взагалі вийшли з діалогу і ніяк не відповідали офіційно, а неофіційно говорили, ну ви розумієте, ми може і не праві, але ми ніколи не вибачаємося. Таким чином я зрозумів, що іншого шляху... Це політика каналу, да? Так, да. І друге, що ми зрозуміли вже під час суду, що головною позицією першого каналу є, що ми видали цей сюжет на території Росії і будемо виключно за російським законодавством відповідати перед своїм судом. Що нам всі інші якісь зауваження, взагалі ми їх не слухаємо і про це не говоримо. Тому що насправді, щоб ми зрозуміли, що у нас, в тому числі в справі, є пояснення Константина Львовича Ернста, да, щодо виходу цього сюжету. Виявилося, що його робили взагалі в Санкт-Петербурзі цей сюжет, в Северо-Западному бюро ОРТ. І взагалі людина, яка робила цей сюжет, дійсно не знає Головченка Гліба Олександровича, і вона випадково взяла для ілюстрації цей сюжет. І як вони пояснюють судді, що це відбулося для того, щоб просто проілюструвати ті події, які відбувалися в Україні. Ну, для професіоналів це взагалі безглузді пояснення. Да. І фактично, замість того, щоб просто сказати, да, ми дійсно зробили такий ляп, давайте ми просто скажемо, що ми зробили цей ляп і підемо далі. Да? Тобто ми таким чином намагалися в той час вирішити це питання, але виявилося, що це неможливо. І 15.04.2014 року ми вимушені були дійсно звернутися до суду. Це був Печерський суд міста Києва, тому що в Україні є дочірнє підприємство, яке забезпечує мовлення першого каналу Російської Федерації. Ми, на жаль, багато за цей час узнали, тому що, щоб ми з вами розуміли, згідно законодавства, побудована сьогодні така система, коли перший канал Російської Федерації мовить на своїй території, а інший канал відповідає за те, щоб доставити сигнал. І на кожній території, де мовить, а це 242 мільйони по всьому світу, і як відповідали нам наші колеги, що ви ж розумієте, з ким ви зібралися судитися. Ми найулюбленіший російськомовний канал світу. А тут канал Миколаївський, так, ТІВІ? Да, да. А, власне, це прецедент для українських засобів масової інформації. І 18 лютого відбудеться ще... Ну, ми маємо на увазі, це відбудеться дебати, які вже будуть закінчуватися рішенням, да, але це може бути протягнуто, тому що це судовий процес, який ми ніколи... Він по закону повинен був відбутися протягом 3 місяців максимум. Да, тобто тут вже ми маємо 2 роки. Чому? Ви знаєте, я думаю, що це якраз от те питання, яке, що ми знали, да, спочатку, тому що я ж не один був в цьому сюжеті, і там ще таких сюжетів у нас з вами були за ці 2 роки величезна кількість. І ми говорили про те, що давайте разом якось там зберемося і подамо в суд колективним іском. Але коли доходило до справи, на жаль, переважна більшість людей говорила, що ну взагалі, ну як це ми будемо з першим каналом Російської Федерації сваритися? А ну ви ж розумієте, хто вони і хто ми такі. Так що, насправді, суд на першому етапі створив взагалі прецедент, то, щоб він взагалі прийняв цю заяву. Да? І я думаю, що вони багато часів радилися між собою, тому що там рішення, яке треба було приймати за добу, приймалися тижнями. І так по кожному кроку. Да? І це є на сьогоднішній день, ми вбачаємо, що все ж таки справа Феміди української зробити для себе рішення, чи є вона незалежною,
чи є вона незалежною не тільки від українського суспільства, для українського суспільства, не на користь росіян, а на користь громадянина України. І якщо все ж таки це рішення буде прийнято, то це буде величезна перемога всіх разом, тому що, ну, ви знаєте, навіть коли йдеться мова про юристів, про тих людей, які свідчили в суді, величезна кількість людей відмовлялася допомагати, не приходила, але величезна кількість людей і об'єднувалася навколо цієї справи, тому що я хочу сказати, що наснага цієї справи в тому, що ми стали незалежними. Я вам дякую за інформацію і будемо стежити, звичайно, за я дякую вам також за підтримку, тому що сьогодні від об'єднання зусиль залежить багато від кожного з нас. І дякую, що за таку мужню позицію і обласної державної телерадіокомпанії, і вашу особисто, Ярослава Володимировича Індікова, і наших телеглядачів, тому що їм потрібно теж насправді сказати, що, на жаль, ми просто повинні бути готові до такої незручної справи, да? Тобто я не хотів не суда, я не хотів отої начебто слави, да? Але треба довести, що ми професійно стандарти вміємо виконувати, а вони ні. І це дуже важливо. Дякую. Продовжуємо наш ефір. Ну, на закінчення нашої програми про запозичене свято. 14 лютого – День Святого Валентина, День всіх закоханих. Релігійне свято сприймається в нашому суспільстві як суто світське, з притаманною романтикою, і неабияку роль в цьому зіграла сувенірно-розважальна індустрія. Ну, погодьтеся, приємно отримати в цей день від коханої людини сувенір, солодощі чи запрошення на вечірку. Ну, як на мене, є чимало цікавих, пізнавальних, чудових традицій і в православній культурі. Втім, любві всі возрасти покорні, і зізнатися в щирих почуттях навіть після 50 років подружнього життя – це надзвичайна вдача. Цього тижня мій колега Павло Москальов побував в Очакові і поспілкувався з щасливими парами. Кохання довжиною у життя. Таку назву мало свято до Дня всіх закоханих, яке для людей старшого покоління влаштували депутати Очаківської міської ради. Підходящі пари допомогли знайти співробітників відділу реєстрації актів цивільного стану. Таким чином вийшли на 6 родин. У кожної з них величезний досвід подружнього життя – від 55 до 63 років. Ми приїхали к ним домой, поговорили з усіми, всі, як вони живуть, пригласили, розказали наш проєкт. Ну, с большим удовольствием. Они были очень удивлены, что про них не забыли, что их вспомнили. Было приятно. Валерій Іванович та Ганна Федорівна Ніколаєви разом вже понад 60 років. Познайомились вони тут, на Миколаївській землі. Валерій Іванович служив на флоті, і тим часом Ганна Федорівна працювала медичною сестрою. Подружжя виховала двох синів, має двох онучок і трьох онуків, а ще й правнуків. За порукою довгого, щасливого шлюбу вважають в першу чергу кохання, потім взаємоповагу і розуміння один одного. А вам дай Бог, от так, як ми. Любіть друг друга, да. І все буде хорошо. Уступати друг другу. Головне – уступати і понімати. Уступати друг другу. Та все буде хорошо. Як тоді? 50-60 років тому молодя тремтіли голоси від хвилювання, а очі наповнювали щастям. Улюблені мелодії закохані очаківці згадували свою молодість і тримали один одного у палких обіймах. Побачене гостей викликало лише захоплення, дехто навіть не приховував сліз. До теплих привітань слів на адресу молодят організатори додали ще й пам'ятні подарунки. Павло Москальов, Руслан Іванов, крапки над «і». І жили вони довго і щасливо. Це про героїв нашого сюжету. Я сподіваюся, кожен для себе зробив висновки стосовно рецептів подружнього життя. У нас на цьому все. Я маю з вами прощатися. На все добре.